На селищі Кутовського трамвай збив чоловіка, який біля колії косив траву. Сталося це на очах людей на вулиці Академіка Заболотого. За словами очевидців, трамвай зачепив газонокосарку, що кріпиться до тіла на ремені, через що чоловіка затягнуло під передню частину вагона. Постраждалого з численними травмами доправили до лікарні. На місці події працює слідчий. Находилась вот как раз, где находится милиция. Ехал трамвай, работали люди, как они называются, Зелентрест. Они работали по форме. Трамвай не делал ни звонка, ничего. Она ехала на скорости, даже скорость не сбивала. Она решила, что она тех проехала и на этом тоже проедет. И она его зацепила и засосала полностью по трамвай. И весь вагон, вот люди с вагона, кричали, чтобы она остановилась. Она не хотела останавливаться, хотела еще потом назад сдавать. А сейчас вон там вся компания, которая находится по этой территории, рассказывает ей, как надо говорить, что человек будет виноват тот, который пострадал. Тим часом на Одещині на залізничній станції Карпово пасажирський потяг збив жінку. Від завданих травм вона померла миттєво. Нині на місці подій працює слідчо-оперативна група, встановлюють особу загиблої та обставини смерті. На Одещині патрульні приїхали вгамувати сварку, а знайшли 20 кущів коноплі. Правоохоронцям повідомили про чвари між сусідами, у одного з яких на дворі і знайшли наркотик. Як пояснив господар, рослини він вирощував для власних потреб. За це чоловіку може загрожувати обмеження волі до 3 років.